ми з вами ще поспілкувались і дуже класна атмосфера, але, на жаль, вона зараз вижена з квартири, тому цей подарунок буде останнім. Ну, що ж, той вірш. Почуєте саме зараз. Давай втечемо із матриці, забувши логіни і паролі. Давай, не чекаючи п'ятниці, зіграємо справжні ролі. Давай відшукаємо рай та цілодобову весну, покинувши зимний край, узявши ті ночі без сну. Коли ми сиділи в тиші чашками зеленого чаю, а я вже писав тобі вірші, виводячи слово «кохаю». Давай ще прокинемось поруч, і небо саме сія справді. Хай вірт повертай не воруч, а праворуч все піде по правді. Я хочу побачити ці очі, відчути твій справжній погляд, і серце мені прошепоче, вся дівчина щастя поряд.